випадково. Колеги, я правильно розумію, що немає зауважень до тих земельних ділянок, які були суб'єктом подання зачитані. Ставиться на голосування даний перелік з правками комісії. Колеги, прошу визначатись. За 93, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Колеги, на ім'я головуючого в президію надійшла заява. Прошу повернутись до повторного голосування питання 7 про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю завод офісних та спеціальних меблів для будівництва житлового комплексу на проспекті Академіка Вернадського, 24 у Святошинському районі міста Києва. З повагою, депутат Київради Сторожук Вадим Павлович. Ставлю на голосування прохання, зазначене в даній заяві. Прошу визначатись. За 59, проти 12, утрималось 14, рішення не прийнято. Будь ласка, Олександр Григорович, наступний розділ. Шановні колеги, до вашої уваги розділ 8, погодження технічної документації. Пункт 1. Про погодження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки державного підприємства Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв. Справа А22-009. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 96, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка. Розділ 9 про затвердження проекту землеустрою. Шановні колеги, пункт 1. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національної академії наук України для експлуатації та обслуговування будівель на вулиці Терещенській 2 у Шевченському районі міста Києва. Д-65-58. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 99, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка. Про завершення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Національного художнього музею України для реставрації та експлуатації Національного художнього музею України на вулиці Михайла Грушевського, 6 у Печерському районі міста Києва. Д-47-38. Проект рішення погоджено з постійною комісією Київради з питань культури, туризму та інформаційної політики. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 100, проти 0, утримався 1. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» для експлуатації та обслуговування посилкової бази у проїзді військовому 10 у Печерському районі міста Києва. Д-22-99. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 103, проти 0, утримався 1. Рішення прийняте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державній установі Інституту медицини праці Національної академії медичних наук України для обслуговування виробничих господарських будівель і споруд інституту на вулиці Цесаранського, 75, в Олексіївському районі міста Києва, Д-55-53. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Колеги, прошу визначатись. За 102, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо єдиної земельної ділянки державного підприємства виробниче об'єднання «Київприлад» для експлуатації та обслуговування господарчих будівлі споруд промислового підприємства на вулиці Гарматній 2 в Сломінському районі міста Києва Д-5762. Немає бажаючих до обговорення. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 104, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державної компанії з експорту та імпорту продукції, послуг військового та спеціального призначення «Укрспецекспорт» для експлуатації та обслуговування офісної будівлі на вулиці Дігтярівській, 36 у Шевченківському районі міста Києва. Справа Д-7092. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. За 104, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Шановні колеги, розділ 10. Будь ласка, надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Перший пункт. Надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо єдиної земельної ділянки приватного підприємства «Центр регіонального розвитку» та товариству з обмеженою відповідальністю «Біоритм Плюс» на вулиці Кудряшова, 16-та, в Сломінському районі міста Києва для експлуатації та обслуговування спортивного оздоровчого комплексу. Справа К-25312. Ставлю на голосування, колеги, визначаємося. За 89, проти 0, утрималось 13. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка. Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Департаменту культури виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації на вулиці Московській, 3, літера А, у Печерському районі міста Києва для експлуатації обслуговування будівлі Центру художньої та технічної творчості «Печерськ». Справа К-26077. Ставиться на голосування зазначений проєкт рішення. За 103, проти 0, утрималось 0. Рішення прийняте. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо єдиної земельної ділянки комунального підприємства по отриманню зелених насаджень Печерського району міста Києва на вулиці на бульварі Лесі Українки, 3А, у Печерському районі міста Києва для отримання об'єктів благоустрою зеленого господарства. Справа К-25875. Ставиться на голосування зазначений проєкт рішення. За 99, проти 0, утрималось 1. Рішення прийняте. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки публічного акціонерного товариства «Креді Агріколь-Банк» на вулиці Пушкінській, 42/4 у Шевченківському районі для експлуатації та обслуговування офісного центру К-25744. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За 91, проти 0, утрималось 12. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Науково-виробничий центр ХЕМА» на вулиці Командарма Уборевича, 23, у Святошинському районі міста Києва для реконструкції, експлуатації та обслуговування будівлі науково-дослідної лабораторії К-24707. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 76, проти 12, утрималось 14. Рішення прийнято. Шановні колеги, я прошу хвилинку вашої уваги. Хочу її звернути на те, що столова в Київській міській раді є
загальнодоступним публічним місцем. На даний момент вона не працює у зв'язку з ремонтними роботами, які відбуваються для покращення якості харчування, а також якості обслуговування тих людей, які мають можливість туди приходити. Тому сьогодні ми зробимо трішки більшу обідню перерву, щоб всі мали можливість пообідати, а також, зважаючи на консультації, які заплановані на обідню перерву, сподіваємось, що ви встигнете це зробити. І зараз маємо практично першу годину, колеги, оголошується обідня перерва до 15:00. Прошу всіх знайти можливість, і рівно о 15:00 буду радий бачити вас в залі. Дякую.